Доброго ранку. Далі в ефірі новини. Відсьогодні 4 нові тролейбуси курсуватимуть у Сумах. Про це сказала речниця КП «Електроавтотранс» Ірина Кричко. За її словами, одна машина поїде за графіком тролейбусу номер 16, друга – по маршруту 10А, третій тролейбус поїде на маршрут 15А. Ще один четвертий курсуватиме у другу зміну. Наразі тролейбуси поїхали у свої рейси, повідомила речниця підприємства. Також нагадаю, що вчора КП «Електроавтотранс» запустила новий маршрут тролейбусу 64А – Добровільне, центральний ринок Добровільне. Відсьогодні його можна відстежити у режимі онлайн. В окружній виборчій комісії номер 160 з центром у Шостці отримали протоколи всіх дільничих виборчих комісій вчора в день. Їх в окрузі 95, про це розповіла нам телефоном голова комісії Тетяна Онищенко. Ми зробили перерву в своєму засіданні до завтрашніх 10 ранку. Люди не спали дві доби. Ми відзвітували перед ЦВК і зробили перерву в засіданні до 10:00. Завтра ми збираємося, складаємо свій протокол. Це єдиний округ на Сумщині, де дільнича виборча комісія завершила обробляти бюлетені для голосування та передали протоколи окружній комісії. Наближається до завершення підрахунку голосів дільниці 157-го округу. Тут, за інформацією сайту Центральної виборчої комісії, перейняли 96 протоколів зі 100. Почали їх приймати вчора опівночі. За словами голови цієї комісії Лариси Олійник, вчора вони роботу завершили, оголосили перерву до сьогоднішнього ранку. Решта окружних комісій області отримала майже всі протоколи. ВВК номер 158 з центром у Білопілі порахувала 83% протоколів, номер 159 – центр міста Глухів – 99%. ОВК номер 161 міста Ромни опрацювало 93% протоколів. В окрузі номер 162 з центром у місті Охтирка – 99%. Сьогодні у Сумах слухатимуть справу по суті про аварію за участі патрульної автівки. Попереднє засідання відбулося 17 липня. Тоді у Зарічному райсуді міста Суми відбулось підготовче засідання. На нього прибули всі сторони судового процесу. Захисник патрульного Сергій Третьяков просив повернути обвинувальний акт прокуратурі. За словами адвоката, документ складений з порушенням норм Кримінально-процесуального кодексу. Прокурор Роман Дронов заперечив клопотання. Сьогодні засідання розпочнеться о 15:00. Нагадаємо, мова йде про аварію, яка сталася у серпні минулого року. Тоді на вулиці Петропавлівській у Сумах зіткнулись авто патрульних і легковик. Від удару машину патрульних викинула на тротуар. Семеро людей травмувалися. Сумська лучниця виборола три нагороди чемпіонату Європи. Євгенія Чібісова на другому етапі юнацького кубка Європи зі стрільби з лука здобула два золота та одну бронзу. На першу сходинку п'єдесталу вона піднімалась у міксті з Олександром Панциру, а також у жіночій команді з Жанною Наумовою та Єлизаветою Сікало. Бронзу сумчанка виборола в особистому заліку. Усього збірна України виборола чотири нагороди та стала четвертою у загальному заліку. На цьому з вами прощаюся до 13:30, тоді більше новин від мене і моїх колег. Бажаю вам гарного дня!